Шановне панство, вітаю вас на каналі Ігри Ігора. Давайте скрутимо загальну гучність. Гучність музики, нехай буде, гучність музики, основне. Гучність голосів також трошки прикрутимо, гучність фонових звуків нехай буде, інтерфейс ось так. Сьогодні розпочинаємо нову гру The Sinking City, думаючи місто, або ж якийсь інший переклад. Треба буде передивитися. Так, рівень складності нам не потрібна, графіка потрібно змінити. Окей. Ти не хочеш застосувати? Так, бачимо, налаштування у нас всі на ультра пішли автоматично, вікно на весь екран. Окей, рівень складності. Розслідування зайда, бій середній. Розслідування. На доказах у вкладці справи з'являтимуться мітки, які підкажуть, як просунутися далі в розслідуванні. Почвари мають звичайний обсяг здоров'я, а головний персонаж звичайну стійкість до божевілля. Зрозуміло, з цим нормально. І так, це такий детектив в жанрі хоррор. Наскільки я зрозумів, не будемо затягувати. Давайте розпочнемо нову гру. Завантаження. Холодний прийом. Шановний Чарльзе Рід, на ваше прохання я дослідив спалахи масової істерії та видінь у місті Окмонт, штат Масачусетс. Ваші припущення виявилися небезпідставними. Такі випадки тут дійсно стали частішими. Люди з усієї країни стікаються до Окмонта, гнані видіннями на зразок ваших. Вони теж бачать місто, що тоне, та відчувають присутність чогось величного, але невідомого. На щастя, я, здається, натрапив на джерело вашої душевної недуги і навіть знайшов людину, що може вам допомогти. Приїжджайте до Окмонта якомога швидше. Не боріться. Я рада вас зустріну і розповім все особисто. Щиро ваш Йоганнес Вандерберг. Так. Що можемо сказати по початку? Доволі такі дивні сни в людини. Корабель Харон. Я замітив, у нас тут дивні символи. Так як ми детективи, це детективна гра, тобто будемо вживатися в роль детектива, потрібно замічати різні такі мілкі деталі, для того, щоб потім, можливо, нам знадобляться оця дедукцію включати.
Так, повертати, окей, брати. Hope I never have to Не use хотів it. би ним користуватися, Something але tells me щось I підказує will. мені, що доведеться. 6 набій, пістолет не 38. Опа. Порох пружини влізе. Непогано. Шановний чай завіт, на ваше прохання я дослідив спалахи масової істерії. Так, це не бачу. Скільки так. Холодний прийом, нова справа. Вести інверблера. Складний фотоапарат. Так, можемо фотографувати. Добре. Це що таке? Показує, що я можу сфотографувати, як він це зробив, не? Окей. Так, ага, так. І що? Фотографія трофею. Це так, Never trust a tourist advertisement. туристичним агенціям. Досвіду, значно всі рівні. Так, я думаю, пістолет нам поки що не потрібно буде використовувати, виходимо вже з цього каюта, мені здається, там більше немає нічого. Моря. Now get out! Пішов геть. Спейс завісно перешкодить, хорошо. At last, Нарешті, Mr. пан Charles Reed. What a Радий pleasure to познайомитися finally meet наживо. you in the flesh. Nice to meet you. Навзаєм, пане. Johannes van der Йоганс Berg. Ван де Берек, At до your ваших service. послуг. Я I обіцяв did promise to meet you зустріти the вас moment you на arrived. прибуття. Ah, much О, obliged, вдячний, Mr. пане Ван де Vandenberg. Берек. Не I guess I чекав, didn't що ви expect you to прийдете mean so прямо на literally. пірс. Please call me Прошу, Johannes. Йогансе, але де моя? But where are my manners? Welcome to the proud Вітаю city вас of у славетному Okmont. світі Alas, Окмонт. На now is жаль, not ви its завітали finest не в hour, найкращий, проте though it дуже is its most важливий important. час. Так, щодо моєї проблеми, чому у вас костюм? Ну, дійсно не зрозуміле запитання, чому у нього костюм? Що такого незвичайного у цьому місці? Reaching Oakmont was До no easy Окмонту не так task. просто дістатися. Most як maps I Уейлс. found didn't mark it, and this Найбільшості rickety картів packet ship я is не the only знайшов. one that sailed here. Why is that? Чому так? Okmont is no Окмонт незвичайне ordinary місто. place. Сюди зараз Its майже unique неможливо geographical потрапити через position особисте and the географічне flood, a розташування recent та natural повінь. disaster, Недавно make it nigh стихійний. impossible to reach. But you made Але it, вам Mr. вдалося, пане Рід. I'm Гадаю, sure ви the були tides of fate would причетні, have brought you here one way or another. приречені опинитись тут. Tell me Повінь? about this Розкажіть flood. докладніше It про began повінь. 6 months Почалося ago. півроку тому. Storms Кілька raged тижнів for тут several вирували weeks, шторми, and the а water морські has води risen ever higher піднімалися without вище receding. і вище. Now the city is Тепер cut місто off from the відрізане від mainland. материка. I Маю must say I сказати, що rather мені like це не it, до despite вподоби. the Попри inconvenience. незручності, у Atmosphere, нас тут особлива you know? атмосфера. Чудовий у вас That's an костюм. У вас eye-catching suit. яскравий Thank you, костюм. mister. Дякую, пане Рід. A mere Я flood там is no excuse for one to повний abandon я one's не зможу. style. I take it you're a big fan of yellow. Well, I have a particular Так, weakness маю до for нього it. слабкість. Call it a Вважаємо, personal що це quirk. моя примха. You said you know Ви someone who can help me написали, with що my знаєте когось, problem. хто може допомогти мені Visions з have been моєю getting worse. проблемою. Such vividness of dreams is not Ясні uncommon сни here in рідкість в Okmont. Окмонті. Так By сталося, chance, що the man I spoke of, якого я Robert маю на увазі, Throgmorton, Роберт is Тhrogморton already уже at the port. прибув у He порт. has Він dedicated a lot довго of взято time and працював, effort to досліджує це investigate явище. this issue. Втім, боюся, у нього зараз є важливіші Alas, справи. I fear he has a more pressing matter on his hands. Де How зараз? can I find Де Mr. мені Throgmorton? шукати пана Трогморта? Don't worry, you can't miss Боріться, him. ви його одразу Throgmorton tends пізнаєте. to Трогмортон виділяється stand out from the серед crowd. інших. Що Can you tell me a little about Mr. Throgmorton? A remarkable creature, scion of a robust bloodline, a philanthropist, a scholar, and the patron of the famous Okmont University. A man of great ambitions and even greater ego. Не Do not змушуйте make його him чекати. wait.
Давайте I'll need a place to lay my знайти head житло while I'm на час here. перебування тут. Any Може щось recommendations? порадити? Fear not. I've already Дивіться, я feathered вам a nest for you. гніздечко вже There's a підібрав. room in your name at the Заброньовано на Devil's ваш Reef номер Hotel. готель. Here's the Рив key. Sounds Диявола. charming. Звучить мило. Don't judge a book by Не its cover, судіть про mister. готель з його назвою, пане Рід. What's the best way to get Як краще around Okmont? пересуватися? I'd like to drop Маю my things at закинути the речі в hotel. готель. Most locals go by Місцеві foot здебільшого or пішки, by або boat. користуються I've човнами. got the На latter вас sorted чекатиме for you. один There's one waiting outside the портовою door. брамою, я про це вже подумав. Too kind, Не Your полюбляють Highness. нюанси. Can you steer me towards the Devil's Reef? Take this map. Ось вам I've мапа. marked the Мені hotel позначив and a готель few та other ще key декілька places. важливих місць. Так, багато діалогів. How do you Чим ви fill your days, займаєтесь, Mr. Van? пане Берн? I host a philosophy club Філософський клуб for the для like-minded однодумців з-поміж intelligence, інтелігенції. gathering Звертаються seeds до of мене thought, лише метелики like на вогонь, moths drawn to a flame. приносячи маленькі So мудрості. really have Невже much of a market які for зараз є philosophy попит на these days. філософію? There is no consciousness without По-справжньому dreams, відкриває Mr. нам Reed. очі, пане No Рід, better наших moment ділів. for clarity Важкі than часи times of найкращі hardship. умови для чогось прозорість, пізні, для пізнань. Що Other ще на мапі? places? Like what? You're a private eye, yes? Приватний детектив. Well, I've highlighted the police station, Наші city поліції archive, піднялися, міський архів, newspaper. редакція газети. Places you'll Місця, need to без get яких до правди This не city дорахуватися. is Місто insular, its людне, ways справ, то не mysterious. таємниць. Ніхто вас за No руку one will водити не take you by буде. the hand, Тож краще вам so розуміти, де you шукати better know нас. where to Тут turn in за search чіпку. of a lead. Ну все добре. That's it for now, I think. Thanks for helping me get my bearings. No, no. Що, The пане, pleasure приємно was було mine, познайомитись. Mr. Reed. Oh, before you Речі, go, перш ніж ви почнемо. how can I get in Як touch мені with you потім з later? вами зв'язатися? Don't worry about that. Я сам вас I'm the знайду, kind коли of man настане who час. finds you. Теж у нас є ще М-карта. Ну, до речі, не маленький. Не маленька карта. Так, це добре. Те, щоб активувати місце, правильно? Знайти гравця, додати дороговказ. Боже, це, звісно. F на мене, Т на дороговказ, правильно? Справи. Холодний прийом. Ключ від номера в готелі Рив Д'явола. Побічні справи, закриті справи. Особистий архів. Трофей у вигляді, це зрозуміло. Уміння поки що у нас не розкриті, немає, не вистачає. Дізнатися більше, це в нас замки, бій, це підсказки, зрозуміло. Так, з ними ще раз говорити не буду. Йо-моє. Ви подивіться на цього монстра. Він ж людину може проковтнути, а чи це галюцинація? Поки що не розуміло. Вітаємо в Окмонті. Down on the rise. Чиста вода. Ти хто? Що з тобою не так? В нього карта, яка починається вже близько. Скоро все почнеться знову. Що відбувається, не вийде на seed is сім'я вже в землі. Сім'я. Що за сім'я? Машини всі. Шлюпка з станції. You like it here, newcomer? Та як тобі тут Well, get used to it. No one leaves Okmont nowadays. Can't catch a mackerel since those Innsmouthers took over the fishing business. Я там не встиг прочитати. Something with this Цей helmet шолом gives me аж chills. мороз позашкірюють. Щось What's wrong в with ньому it? є. Але що? Something with this helmet
gives me chills. What's wrong with it? Окей, якщо в ньому щось є, то може ти знайдеш, ні? Сподіваюся, хтось це знайде. Мене звуть Альберт Трогмортон. І це моя остання воля. Хочу попередити вас, не спускайтеся у глибини під Окмонтом. Там нам не слід було цього робити. Все мало залишитися в тій печері. Професорка, я боюся того, що зі мною буде. Щось співає в моїй голові, танцює на повіках щоразу, як стуляю в очі. Цикл триває, триває, і триває, і триває. Наприкінці приходить воно. Я маю всіх попередити, я маю сказати батьку. Він тут. Заповідь Альберта, окей. Не хочеш вилізти? Ні. Так, ну ми плаваємо. Так, собі плаваємо. Вже непогано. Намочились трошки. Поспілкувалися з місцевим населенням. Частиною. У нас відкрита карта, ми зможемо ходити куди хочеться. Куди заходимо, не ходимо. Заманеться. Нам заманеться. А поки я так ходжу і блужу по цій місцевості, ви можете підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку. Звичайно ж, за власним бажанням і за моїм проханням буду дуже вдячний. Про важливість того, що це потрібно для українського контенту, нагадувати я вам не збираюсь, ви це розумієте. Так, це якийсь крутий перець. Якщо він у білому костюмі, і під ним зонт тримають, це... I don't care about your petty excuses. No one leaves the port until my son is found, and that is final. Ніхто не покине дороги, ви Роберт. Excuse me. Are you Robert Throgmorton? I am, but not interested. Go away. The name's Charles Reed. I'm a private investigator, just arrived from Boston. I was told you might be able to help me. Private investigator, you say? Well, perhaps we can help each other. А чи в нього лице як мавпи? Що сталося з вашим If I сином? may ask, what happened to your son? Why do you А вам яке care? діло? What's Ви your ж angle, щойно outsider? прибули. Well, like I said, Я вже казав, приватний детектив, finding шукати people is людей. kind of my Моя specialty. робота. Is it? Альберт Well, приєднався Albert до was part of the підводної deep-sea експедиції, expedition I яку я commissioned. оплатив. This useless fool over here says he found Albert washed ashore in a lifeboat. Says he was barely conscious, out of his mind, talking gibberish in some other language. But he even tried to bite him. And you don't believe him? Complete malarkey. I Це ж know my цілком брехня, я Albert. знаю I Альберта. Я raised him виростив його strong сильним та and розумним, smart, the best of his найкращим у kind. всьому. Не It можу couldn't have been повірити, що him. з ним Albert's могло. disappearance is the work of Innsmouthers. Mark my words. Інсмутці. Хто? Інсмутці? Хто такі інсмутці? I take it you're not the biggest fan of these Innsmouthers. Those fish-faced freaks have overrun this city since the police burned Innsmouth to the ground. But now, those filthy migrants occupy half this damned city. The port, Grimhaven Bay, Salvation Harbor, the shells, they are everywhere. So they're just refugees. Hardly. They've taken work from the local fishermen. They stir and agitate against us, the Throgmorton family. We are the pillar of this community, not to mention that crime rates have skyrocketed. Simply speaking, they are a big stinking pile of trouble.
Просто коли читати текст на білому фоні цього костюма дуже важко. Можливо, на налаштуваннях змінити підсвітку, так розглядати. Ваше обличчя у вас незвичайні риси. Це не. I've heard you're the man to speak to about visions, outbreaks of hysteria. I'm trying to get to the bottom of it myself. Another newcomer with another problem. Yes, Yes, I know what you speak of. Can I ask you a few questions? How dare you? My son Albert is missing and no one in this Innsmouth-ridden city will do a damn thing. But yes, let's talk about your dreams. Я спробую Mr. розшукати його. Throckmorton, let me help Дозвольте you. вам допомогти. I'm rather good at tracking down missing people. I'll find Albert. What makes you think you can do it? Okmont is not exactly friendly to new arrivals. Let's just say I tend to see things that others miss. And anyway, what have you got to lose? Sounds like you could use every man you can get. Vera, you have a point, newcomer. Sorry, did you just say Vera? What does that mean? You had better get used to the Okmont dialect, outsider. That is, if you want to fit in. It is a fascinating blend. Vera means fine. I was saying, we have a deal. I see. Thank you. I need to know more about what happened to Albert. Dane, did you not listen at all? I already told you everything. After leaving on the expedition, Albert was found on the shore in a lifeboat. This fisherman supposedly brought him to the house and then left to call me. But when I arrived here, my son was nowhere to be seen. Anything else? Clearly, something suspicious occurred inside the house. I suggest you stop dawdling and go see for yourself. Where's the house where this all happened? For Kay's sake, I thought you were a private eye. Was standing right in front of it. You mentioned a lifeboat. Is it still around? Yes. Face the house, then to the left is a beach that borders a fence. You'll find it there. Please forgive the question, but I've never met a man quite like you before. That's because no man measures up to the Throgmorton lineage. Proud and powerful blood flows through our veins. My father united with a certain royal family, which has blessed all our offspring with these exquisite features. As much as I'm enjoying the weather, Mr. Throckmorton, it's time for me to get started. Find my son, newcomer, and be quick about it. Нова зачіпка, поява цього. I've said everything I Я know. вже розповів все, що знаю. Дай автомат. Як я почнеться. Так, окей. Тоді, якщо ми, виходить, з ним поговорили, нам потрібно оглянути шлюпку ще раз. На всякий випадок. Where's your Oberon, huh, Titania? Where's your Oberon, huh, Titania? В смислі всі докази зібрано? Something with this helmet gives me chills. What's wrong with it? На ньому зелена пляма точно не людської крові. Да, будинок рибака. Наскільки я поняв, це на карті відображається значком. Так.
F, щоб вимкнути чи вимкнути ліхтарик. Хорошо. Що за позначки? Так, фонарики і батарейки. Я розумію, що тут затоплено все, але тут прям в таких умовах жити... Комарі, гнила риба, підлога. Риб вже обростає. Бачу сліди рук і крові. It would take tremendous effort to move this thing, let alone tossing it over like this. Треба докладати малої сили. Let's see what you find, newcomer. Детективи. Треба замінити слово знайдо детективом. Слідчий. Що це за знайдо? Ну, мені не подобається. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Hello? Вітаю. Hey, Ви мене чуєте? can you hear me? О, голівенька моя. Що ви? Who are you? Такий. Are you police? I already told them everything. Все розповів. It's okay. I'm Charles Reed, private eye. Mr. Throgmorton hired me to find his son. Okay. Добре. What do you want? Що вам потрібно? Розкажіть, I що want to know what сталося? happened here. Every detail. Кожна I деталь. don't Я remember мало much. що пам'ятаю. Me, Було Paul, до трьох. and Із Lewis. Полом та Льюісом. We were Це наш here. дім. This is our house. Пішов Barry кудись was outside у справах. on his business. Then he came back Коли повернулися, carrying він тяг із Throgmorton's собою son. синка Торгмонта. He was unconscious. Це був непритомний. Barely breathing. ледве дихав. Barry left Потім Баррі again to пішов call Mr. кликати Roberts. пана Роберта. Then what? We Щоб put the guy in не Lewis's попали room. хлопця Then he started to make кімнаті, these а horrible потім він sounds. почав And, видавати okay, такі жахливі my звуки. head began to burst. Яка And його he woke Він up. прийшов до тями, і після after that, I don't remember a нічого thing, не just пам'ятаю, лише dreams. сни, затоплені Drowned вулиці, streets, a sleeping giant, велетень, a що voice that спить. called me. Голос, що кликав мене. That sounds familiar. Знайомо. Tell me about yourself. Розкажіть про себе. Name's Я Will. Will Hammond. Гаммонд, I'm a fisherman. рибалка. We all Ми are. всі рибалки. Live here together. Живемо тут разом. Me, Я, poor fella Сердега, Paul, Пол, Barry, Баррі and та Innsmouth інші of Lewis інсулини Flynn. з We Льюісом. moved here Ми after сюди the flood. перебралися після повені. I worked on the Я railroad, but працював the на rail ain't залізниці. kicking Зараз anymore, все там so затопило, тож I started почав fishing. рибалити, аби was не at or start. вмерти з голоду. Де Where are all the інші? other Де guys? сусіди? That's Paul there on the Там на floor. підлозі то Can't be Пол, with him. Каю засав. Barry's outside with Mr. Баррі на вулиці з Throgmorton. паном Троном, щасливий Lucky Rascal світ, missed everything. пропустив усе, And що I have no стався, idea куди where Lewis or подівся. Throgmorton's son Льюіс та got to. молодший цей Тормонт не знає. Starting to suspect the Може worst. би живі були. Що Do you сталося з know how Paul Полом? died? I Не знаю. don't know. Коли When я I pulled опинився, myself together, він вже he був was already мертвий. gone. Каю, have mercy змилився on над his його soul. душою. Хто Who такий is Кай? this K you keep mentioning? Outsiders show some Майте respect. увагу. K is our Ви Lord, теж our ніби light, знаєте, Кай our наш love. Бог, наша Sorry. світло. Перепрошую, Didn't know. я не знав. I'll leave you to Я it. маю Take care of збільшити yourself, Will. вас Please, з рибою. detective, Благаю, пане sir. детектив, скажіть чесно. tell me the Це був truth. я? Це я Could it be вбив me? Пола? Did Я I є kill Paul? милосердний. Or- Невже це я його вбив? Did I kill him? I don't know yet, Ще Will. не знаю, Віле. The але police will поліція stop anyone перекрила coming всі in or out of виходи here, до so I входу, suggest тож you just раджу try and вам get просто some спробувати rest. відпочити. I'm Я afraid of what I боюся might того, dream. що може мені наснитися. В полях мислення, нова зачіпка в полях мислення. Окей, давайте оглянемо тіло. I can barely recognize the Серед face of всього the poor непізнати, fella. обличчя перетворилось на He суцільне was beaten місиво. to a pulp. Це вже в мене, так? А ну ще мені покажи щось. А, ще один шолом. Ще один шолом. Тут вже фонарик включити.
I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Окей. Головою його били, напевно, об цю бочку. Або він в бочку вдарився головою. Так. Вони тут були, правильно? Choo-choo. Чух-чух. Магазин. Що це у вас заклеєно тут все? Непонятними газетами. Можна це детальніше розповісти? I'm surprised they don't have someone's portrait here. I'm surprised they don't have someone's portrait here. Не факт, може він там був. Третє окно, тисніть, щоб активувати, щоб не... Третє окно... А, ні. Повертати. Glenna, Nehri, Glenna, Gebhal, Nugulina, Haften. Минуло бачення. Тисніть, щоб знати збільш. Секундочку. Третє око. Третє око дає вам змогу бачити те, що приховано від інших. Скористайтесь третім оком, що чуєте дивний дзвін і бачите розряботиння в кутках екрану. Воно допоможе вийти знаки та сліди, яких зазвичай не видно. Побачите минулі події, а також розвіяти ілюзії. Перегляд минулих подій можливий лише в певних місцях, зображено вище. Минулобачення допоможе розібратися у минулих подіях, коли роздивитись певну кількість доказів на місці подій. Перед вами постане видіння. Поринувши в нього, ви побачите всі ключові події. Окей. Take this, ape-face. Жири свинець, мавпомордий. Ага. Що це коїться? Що коїться? Happening! Поняв. Так. І тут має ще бути. Yeah, run! Ага, тікай, гаразд. Let's see what we Дивимося, have що у нас here. тут. Yeah, run! Так. Що це значить один? Yeah, run! Поняв. Один. Два. What? Take this, ape-face. Три. Yeah, run! When Albert Throgmorton woke up, he was not himself. He attacked the fishermen, and his hysteria spread to them. When he got wounded, he fled. Тобто наша дедукція... 5 cards short of a бракує full всього 5 карт house. для фулл-хауса. Тобто рибалки грали собі в покер. Окей, з цим зрозуміло, це мені обертати, це більше значить. Це більше нам не потрібно тут. Окей, втік. Давайте ми втечемо, правильно? Де? Справи.
не те. Карти, справи. Йон Вардежен. Побічні справи, закриті справи. Особистий архів. Чарльза Рід. Начальство дається на треба. Во. Альберт наткнувся на рибалок. Прийшовши до тями, Альберт накинувся на рибалок. Льюіс стріляв без попередження. Коли Альберт Тормон почав кидатися на рибалок, рибалка інсмутець Льюіс одразу почав в нього стріляти. Тормонти на інсмутці ворогують. Так. Так. Альберт повернувся божевільним. Тобто... Окей, Альберт спричинив спитання. Альберт вернувся до... Альберт утік. Це мені потрібно скласти це докупи, правильно? Тормонти на інституції ворогують. Так, це да. Отримавши поранення, Альберт божевіль. Льюіс стоїть. Один з рибалок зник. Коли Альберт почув до тями, в будинку було 3 рибалок, але я бачу лише 2. Ні, Льюіс стріляв. Ненависть до тормонтів. Льюіс, як і решта інсмутців. Треба замінити це як слово на мутців. Буде так простіше. Постраждав від рук тормонтів, можливо, через це він ненавидить їх. Окей, зачіпки. Альберт повернувся божевільним. І Альберт накинувся на рибалку. Тормонтон становив загрозу життю Льюіса Філіна та його друзів рибалок. Окей. Один із... Так. Я можу вистежити Альберта. Альберт та рибалка на ім'я Льюіс втекли з місця злочину після того, як зчинилася бійка. Я можу вистежити їх за допомогою свого надприродного чуття. Висновки. Альберт причинив спалах істерії. Ненависть до тормонтів. Поняв, це ми збираємо висновки по справі. Отримаємо, що так. Я можу... There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Мені потрібно все-таки повернутися в будинок. Окей, що я тут пропустив? Відмітки. Гільза. Що це за відмітки? А чому по них нічого не розказує? Head. I still hear those Його voices. ніколи не
There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Ось як це працює. Цікаво. So the fisherman pursued Albert, even let off a few shots. Even though Albert was wounded, he managed to climb that high. Albert wasn't exaggerating when he said he raised him strong. Кишені щось є. Люїсе, благаю, дай мені ще один тиждень. Я знаю, що заборгував тобі. Але ж, як і всі зараз, я сиджу наче рак на мілені. У мене достатньо товару, щоб вивести шинок на нормальні обороти. Ще й лягаві не шпорять по всьому порту. Але не хвилюйся, я уклав угоду з потрібними людьми і скоро матиму надійний канал постачання. Лише тиждень, і я поверну тобі все з подвійними відсотками. Пітер. The blood is fresh. Whoever it belongs to could not have gotten far. А я не можу більше... А, в мене... О, пішло. Я думаю, пора брати пістолет в руки. Зарядитися. Так, кров. Так, замки. Замки з висячими замками та гнилими дошками можна впавити случайним пострілом або ударом лопатою. Мене удар лопатою. Це що таке? Це якийсь кирпіч. Крейда. Я думав, це кирпіч. Опа. Це ж що таке? Два патрони залишилось. Жорстко. Ось ми знайшли сина. Зметані костки прямо в лоно. Не схоже на випадкове влучання. Ключові докази зібрано. У вас хоч десь тут свіжа риба є? Я можу щось більш адекватне підняти, ні?
порох, я поняв, нам потрібно буде крафтити самим патрони. Скоріш за все, це трошки якийсь Resident Evil, виходить, на рахунок лута. Ага. Що? Пішли постріли? Так, порох мислителя. Покої мислителя. Так, власник шинку заборгував Люїс. Люїс із місця злочину. Може поранення Альберту тік. Можна це забрати? Люїс погнався за Альтером і втік з місця злочину. Ні. Люїс погнався за Альбертом і заборонив власнику. Ні, не тож. Отримавши поранення Альберт тік, Люїс погнався за Альбертом. Так. Можливо, Люїс із самого початку мав намір не просто прогнати Альберта, а вбити його, бо той був Трогмортоном. Зачіпки. Власник ЖК запрогрував, Альберта вбили. Люїс втік з місця злочину. Люїс інсмутець. Мутець, що вбив Альберта Торгмонтона, можливо, переховується в шинку в Оксманському порту. Можливо, Юй з самого початку мав намір не просто погнати Альберта, а вбити його. Окей. Space. Альберта вбили. Висновки. Люїс може бути в шинку. Окей. Шинок. Вже потрібна карта. Склад усі докази зібрано. Це що за місце? Будинок рибала. Ключові докази зібрано. Ключові, ну не всі. Тобто там є ще щось, правильно? Це міський порт. 1, 2, 1. Получається... Це переміщення. Будинок рибала. Ключові. А як мені поняти, чи я всі зібрав? Справа. Холодний прийом. Чому ти до сих пор мені світишся? А чому побічні справи мені? Покої мислителя. Висновки. Як мені це поєднати? Потрібно знайти шинок. Я не можу своїм третім оком шинок попасти. Це порт. Шинок під килим. Де це він? Ну, в сенсі, шинок під килим, якщо я його щас не знайшов. Тут має бути. Може ці восьминоги? 1, 2, це другий порт. Другий порт. Ти хто? Under the kill bar. Окей, ми знайшли шинок. You look familiar. Old Billy hasn't seen you around. Не тутешній. Да, я не тутешній, що вдома. Так, в принципі. Дякую. У тебе лишнього набою не буде. Got a spare bullet, fella? I ain't eaten in days. Забавно.
Кримський парк. Ну, в принципі, на цьому будемо зупинятися на сьогодні. Я думаю, ви свої враження про гру напишіть мені в коментарях, підтримайте це відео вподобайкою, особливо підписуйтесь на канал, поширити його, можливо, друзям, що йому не підсказали щось. Дякую за перегляд, звичайно. Донайте на Збройні Сили, підтримуємо нашу армію, волонтерів, зашвидшуємо перемогу. До зустрічі в наступній частині.